Я знаю, що ти станеш іншою, сильною, вільною, незалежною. Я знаю, що ти станеш іншою, величною, унікальною, найціннішою. Я знаю, що ти станеш гордістю, найпрекраснішим серцем серед європейських тіл. Я знаю, що ти станеш мрією, не тільки моєю, а й цілих світів. Я знаю, що ти будеш гідністю українських гетьманів і князів. Я знаю, що ти станеш вітром, нескореним подихом карпатських гір.